Епідеміологи прогнозують зростання грипу в кінці листопада, на початку грудня. Під час зимово-весняного періоду в області можуть захворіти 110-115 тисяч громадян. Очікують переважно віруси групи А – Вікторія H3N2, Каліфорнія H1N1, більш відомий як свинячий грип. Грип та грипоподібні захворювання передаються повітряно-крапельним шляхом. Але часто причиною застуди стає переохолодження. З 1 до 10 жовтня у Тернопільській області через грип госпіталізували 119 людей, з них 68 дітей. Захворювання в цілому відповідає порі року. Вона не сягає порогових значень, а складає в середньому 50% від порогу. Першими симптомами грипу є головний біль, біль у горлі та м'язах, різке підвищення температури тіла і лише згодом кашель та нежить. Захворювання є особливо небезпечним для дітей і людей похилого віку, а також для тих, хто має хронічні захворювання. Найчастіше ускладненням грипу стає пневмонія. Якщо її не лікувати, хворий може померти за 4-5 днів. Аби уникнути вірусних інфекцій, лікарі рекомендують заздалегідь робити щеплення, правильно харчуватися та дотримуватися здорового способу життя. Вони в раціоні достатня кількість свіжих овочів, свіжих фруктів, то це так само сприяє зміцненню загального імунітету організму. Здоровий сон, здорова організація робочого дня, уникнення перевантажень, прогулянки на свіжому повітрі.